ці тривожні дні, коли вся Україна повстала проти злочинної влади, коли горів історичний центр Києва, матері городів руських, який протягом тисячоліть був столицею могутньої слов'янської держави, саме в тому місці, де прийняли перше православне хрещення східного слов'янства, біля могили одного з засновників Києва, витязя Аскольда, і могили героїв Крут, юнаків, котрі поклали свої голови за незалежність України, палали пожежі. У тій пожежі один навпроти одного стояли сини України. Одні прийшли боротися зі злочинною владою, а інші, хлопчики з осіннього призову, прийшли за наказом командирів її захищати. І в тих, і в других стріляли. Звичайно ж, у такій ситуації не міг залишатися осторонь Червоний Хрест, адже головними принципами його роботи були і залишаються гуманність, неупередженість, нейтральність, незалежність, добровільність. Ми працювали з перших днів в цій ситуації, тобто, можна сказати, з 1 грудня 2013 року. Я хочу сказати окремо декілька слів про цих людей, самовідданих людей, які безпосередньо працюють в цій ситуації. Хто ці люди? Це волонтери Червоного Хреста. Люди, які, маючи вищу освіту, маючи свій бізнес, попри все, вони інженери, вони скалолази деякі, вони мають гірничі спеціальності. Люди, не маючи медичної освіти взагалі, але взагалі не мають медичної освіти. Люди, які по зову серця приходили і записувались до загону швидкого реагування Червоного Хреста. Це мимо того, що, ви знаєте, було багато пунктів створено, і була служба медичної допомоги, яку очолювала Ольга Богомолець, професор на Майдані і так далі. Але поряд з цим Національний комітет Товариства Червоного Хреста України мав цей загін і виконував свої функції, які були спрямовані на допомогу в той момент, коли це абсолютно необхідно було. Їх відрізняло зовсім інше від всіх. Це їх оснащення, це були куртки яскраві Червоного Хреста, каски Червоного Хреста і так далі. Вони були декількими загонами, вони виходили на події, які відбувалися на вулицях. Вони стояли в різних точках для того, щоб в необхідну хвилину надати допомогу, встигнути надати допомогу. Вони виносили з полю, з таких небезпечних точок, в саме напружений момент. Їхня функція заключалася в тому, щоб надати допомогу на місці, надати допомогу в той час, коли це необхідно, а це перш за все долікарняна допомога, і винести з цього очага пораження, з цієї події до карети швидкої допомоги, для того, щоб вона була транспортована вже до лікарні. Перш за все хочу сказати, що координація зусиль Національного комітету Червоного Хреста заключалась в тому, щоб був повний зв'язок із каретами швидкої допомоги, які знаходилися на периметрі навкруги цих подій. І така координація відбувалася досить чітко. Це було вкрай важливо, тому що локалізація швидких допомог навкруги цього периметру мала бути відомому кожному члену бригади, який безпосередньо працював в цьому колі. І ще одне саме головне, що виходили періодично, мінялися зміни цих груп безпосередньо не одна, а було як мінімум дві. Чому так? Тому що мали бути забезпечені сторони обох, які були задіяні в обох конфліктах. Тобто одна йшла група до військовослужбовців, які була зі сторони Міністерства внутрішніх справ і так далі, а друга працювала тут на Майдані. Знову ж таки виникає питання, чому? Така робота Червоного Хреста, щоб були обидві сторони обізнані в обличчя
і в унікальній формі, що це представники Червоного Хреста. Так працює міжнародний рух Червоного Хреста. Кожного ранку добровольці Червоного Хреста приходили до його центрального офісу, пакували спорядження, прикидали план дій, а потім вирушали в найгарячіші місця. Вони не брали участі в штурмах, вони стояли осторонь. Але коли бачили, як людина падає, охоплена вогнем чи вцілена кулею, кидалися в саме пекло, щоб її підняти, надати першу допомогу і віднести до машини швидкої. Люди, які були в конфлікті задіяні з обох сторін, вони їх впізнавали. Туди ніхто просто так потрапити не міг. І маючи такий, знаєте, мандат Червоного Хреста, а це мандат Червоного Хреста, іменно Червоному Хресту було зелене світло в допомозі цим людям. І після того, як закінчувались ті чи інші події, в той чи інший день, багато хто з обох сторін просто приходили і дякували цьому загону швидкого реагування за те, що вони спасли в цей момент від загибелі, від тих сутичок, які виникали в той час, і так далі. В Києві працювало і працює в списочному складі 57 чоловік. Це небагато. Добровольці. Так. Це волонтери, волонтери Червоного Хреста, які чітко мають мандат із своїм сертифікатом, і тільки з цими бейджами вони потрапляли на територію конфлікту, який там відбувався. І серед волонтерів Червоного Хреста були потерпілі. Їх теж били по головах і по руках гумовими кийками, а в одного прицільно стріляли. Хоча навіть крізь дим було добре видно форму Червоного Хреста. Тож маємо ще раз нагадати всім, працівник Червоного Хреста, символи Червоного Хреста недоторкані за всіма міжнародними законами, бо для Червоного Хреста нема своїх і чужих. Є лише люди, яким потрібна допомога. 20 числа вранці був підстрелений один волонтер Червоного Хреста. Тут же був наказ від Національного комітету президента Товариства Червоного Хреста України Усіченка Івана Гнатовича прекоратити всі дії загону, вивести загону із цієї зони, повернути їх назад, і це було зроблено. Проте він був прооперований, цей працівник волонтера, прооперований і залишився в лікарні вже зараз на стадії видужування. А взагалі-то в епіцентрі біди може опинитися кожен. І кожна людина, по ідеї, повинна знати, як допомогти ближньому. Тож такі курси організовує Червоний Хрест. Як організація Товариства Червоного Хреста в Україні, безпосередньо в обласних організаціях, на місцях, проводили і проводимо, а зараз особливо продовжуємо проводити роботу по навчанню населення навичкам першої допомоги. Це сьогодні вкрай важливо. Основна частина населення не знає, які правила першої допомоги потрібні в будь-яких випадках. А особливо в таких критичних, які відбувалися і відбуваються зараз в країні. При аваріях, при катастрофах, при якихось інших автомобільно-транспортних аваріях і так далі, дуже гине багато населення. Статистика говорить жагучі цифри. В той же час, говорячи з населенням, яке попадає в ці ситуації, багато хто не вміє робити цю роботу. І в той же час Червоний Хрест взявся за цю роботу своїми невеликими потужностями, але ми почали цю роботу і продовжуємо до сьогоднішнього дня. Статистика говорить взагалі про те, що серед, наприклад, 10 аварій там може загинути 9 людей, а могло б загинути всього лише там 4 або 5. Не знаючи навичок першої допомоги, люди самі втрачають свідомість, тікають десь від, ну, їм боязно від того, що вони не знають, як правильно підступитися до цієї людини. Тому курси наші навчають, як правильно адаптуватись до ситуації.
ситуації і взагалі допомогти цій людині, якби. Тому це дуже є корисно. Тому і запрошуємо вас. І зараз ми на це дуже направляємо свою увагу і терпіння, і все для того, щоб цих людей стало ще більше і більше, для того, щоб в нас з вами було багато і щоб ми могли допомагати в таких ситуаціях, якби. А потреба в готуванні людей до навичкам першої допомоги, вона є на даний момент дуже важливою, займає, мабуть, як перше місце. Да? Тренер навчає волонтерів, як допомогти дитяті, котре захлинулося, як налагодити дихання і запустити серце дорослому. Такі ситуації можуть виникнути і вдома, і на вулиці, і в різних ДТП, і в сутичках. Добре, якщо поряд тієї людини опинився хтось, хто допоможе до приїзду швидкої. Це не медична допомога, це невідкладна допомога, яку кожна людина повинна вміти надавати. Потрібно в першу чергу бути небайдужим до людей і показати, щоб спасти людину, то не пройти мимо, а надати цю допомогу. Можна надати допомогу, якщо і не вміти надати, можна не врятувати це життя, а якщо ми щось більше знаємо, ми врятуємо життя, ми спасемо комусь сина, комусь дочку, комусь батька, комусь жінку. Часто бувають такі моменти, людина йде по вулиці, дивишся, лежить просто людина, в якому вона стані, ніхто не знає, всі байдужі люди проходять мимо. Може вони в душі і не байдужі, але якби, може, вони знали хоч трішки цієї невідкладної допомоги, може вони просто підійшли б і так само надали б цю допомогу людині. От трошки нам потрібно ще підучитися і трошки впевненості в собі, і життів буде багато більше врятованих, і ми допоможемо людям. Зараз така ситуація непроста, не дай Бог, почнуться тут якісь бійки, дії, не побоїтесь піти допомагати? Ви знаєте, у такі хвилини, мабуть, люди вже не думають про себе, тому що вже йдеш за обставинами і рятуєш уже чужі життя, і вони тоді не чужі, вони всі свої, свої діти, свої знайомі, свої рідні, свої близькі, і ти вже відчуваєш, переносиш цю біль як до своєї людини і переживаєш, і тоді вже не думаєш, хто він рядишком, чи він чужий, чи він свій, і надаєш допомогу. Ситуація, яка є сьогодні, вона спонукає нас до того, щоб просити населення приходити, і ми відкриті для навчання населення навичкам першої медичної, до медичної допомоги. Це сьогодні вкрай важливо. Місія Червоного Хреста на сьогоднішній день. Під час трагічних подій на Майдані безслідно зникли більше сотні людей. І досі їх не можуть знайти. Пошуком зниклих і в цьому випадку займається Червоний Хрест. А не тільки, що вже загальновідомо, шукають родичів, що безвісти пропали в роки Другої світової війни і так далі. На випадок тривожної ситуації є вже упаковано спеціальний чемодан, де готові папки для адрес, контактів, телефонів. В тій ситуації, коли були зниклі люди і так далі, працювала служба розшуку Товариства Червоного Хреста в Україні там під час цих подій. І вона продовжує зараз спілкуватися з медичною службою, яка там працює на Майдані, в будинку профспілок вони працювали раніше, а зараз в українському домі. Спілкування йде повне в плані розшуку цих людей, допомоги. Знайшли? Звичайно. Вже більше 150 років головними принципами діяльності Червоного Хреста є гуманність, неупередженість, нейтральність, незалежність, добровільність і доброта. Всесвітня організація охорони здоров'я кожного року цілий тиждень присвячує боротьбі з атопічним дерматитом та його профілактиці. Атопічний дерматит, ми, звичайно, називаємо його просто діатезом. Мало яка дитина виростає без нього. Червоні плямки на шкірі, пухирчики, злущення виникають то після того, як дитину пригостять свіжою полуничкою, то як з'їсть яйце –
чи навіть червоне яблуко. 2-3 візити до лікаря, змащування розчинами та мазями, і все проходить. Невже це так серйозно? Дерматит – це запалення шкіри, атопічний – це міжнародна назва. Раніше у нас, напевно, більше зрозуміло буде для громадян, це називався діатез. Потім називали дитяча екзема. Зараз в зв'язку з тим, що ми європейська країна, ми перейшли на європейські норми номенклатури, називається атопічний дерматит. Захворювання начебто, ну що таке у дитини екзема, що таке діатез? Але на превеликий жаль, це захворювання більш серйозне, ніж кажеться на перший погляд. На сьогоднішній день, в тому числі в Житомирській області, після захворювань на псоріаз серед патологій шкіри, на другому місці, на превеликий жаль, атопічний дерматит. Захворювання, яке, на жаль, передається спадково. Захворювання, яке залежить в тому числі від вагітної мами. Захворювання, з яким можна боротися, і навіть якщо воно з'явилося на перших стадіях, коли зразу почати займатися, не до баби ходити, не слухати, що сусідка сказала, а йти до лікарів займатися, можливо його вилікувати і перевести в ремісію, і в майбутньому, знаєте, в народі є такий вираз, переросте. І в майбутньому дитина буде здорова, і в неї потім не буде генетично її дітям передаватися захворювання. Тому що жити з хворобою, коли шкіра суха, лущення, почервоніння, свербіж постійний, воно естетично і морально, і фізично людей вибиває з колії. Отже, тут багато залежить від мами. Але в чому саме? Мама мусить добре думати, чим годувати дитя, чи самій бути здоровою? І від батьків залежить, від того, як мама вагітна готується, як чим вона харчується, як вона з цією дитиною починає працювати. І знову акцентую, чи своєчасно вона звернулася до дерматологів. На сьогоднішній день в області, в кожному районі є дерматологи. Ми готові приймати, працюємо без обідньої перерви, навіть якщо якісь затруднення є виїхати з району, там направили, що ми готові дітей приймати, надавати допомогу і лікувати. Мимоволі виникає запитання, як часто люди хворіють на атопічний дерматит, тобто діатез? В другому місці серед шкірної патології, якщо взяти по кількості хворих, які стоять на обліку, після псоріазу на другому місці. Дискомфорт, з яким людина живе, ну, уявіть, обличчя червоне, свербіж, шкіра, лускотиння, це людина, що не з'їсть, у неї загострення йде, ну, це все можна попередити, якщо правильний спосіб життя, повторюю, в першу чергу, мами вагітної, як вона готується стати матір'ю, тому потрібно цю інформацію і почитати, і подивитися сюжети не тільки тим, в кого вже ця є проблема у дитини батькам, а бабусям, матерям, яких ще діти підростають, щоб потім запам'ятати і своїм майбутнім мамам розповісти, щоб мати здорових внуків. І радіти тому, що вони будуть здорові і приносити їм радість. На атопічний дерматит частіше хворіють жителі міста. Десь 60-64% – це міські жителі. Раніше цю хворобу називали ексудативний діатез, нейродерміт, почесуха, тому що основним симптомом при цьому захворюванні являється свербіж шкіри, нестерпний свербіж шкіри. Зараз це все об'єдналося в назву атопічний дерматит. Це хронічно рецидивуюче захворювання з у осіб, що мають генетичну схильність до атопії, до алергії. Якщо ми говоримо з хворими, з мамами хворих дітей, то можна завжди вияснити, що хтось в сім'ї мав алергічні захворювання. Хотілося б знати, які перші ознаки діатезу? На що потрібно звернути увагу, щоб вчасно піти до лікаря? Починається це захворювання в дитинстві, в ранньому, в грудному віці. Воно виглядить так, як спочатку почервоніння на щоках, як сухість шкіри, як висипання на розгинальних поверхностях верхніх кінцівок. І дитину мучає свербіж. Потім проходить 5-6 років, можливо, до цього захворювання ще приєднується десь в 5-6 років бронхіальна астма або вазомоторний риніт. Це те, що супроводжує
атопічний дерматит часто. Далі захворювання має таку здатність, воно якби переростають, діти переростають 7, 8, 9 років. Але останнім часом таке не відмічається, тобто хвороба стає хворобою і в дорослому віці. Як я вже сказала, характеризується тим, що висипання на шкірі, обличчя, на тулубі, на згинальних поверхнях в старшому віці, висипання стають більше на згинальних поверхнях, верхніх кінцівках, підколінними ямками. І основний синдром, і основне, що турбує хворих, це нестерпний свербіж шкіри. Хвороба має хронічний рецидивуючий перебіг. Існують рекомендації, які треба виконувати для того, щоб запобігти рецидивам, для того, щоб покращити життя цих людей, якість життя цих людей. Тому що це проблема не тільки хворого, а й сім'ї, в якій живе ця людина. Вони стають нервовими, вони замкнуті, їм треба допомога часом психоневролога. І потрібно догляд за шкірою такий, щоб хворий міг жити, щоб якість життя покращувалась. Якщо атопічний дерматит триває роками, а лікування тільки притишує його на деякий час, як із цим жити? Для цього треба дотримуватися гіпоалергенної дієти, треба правильний догляд за шкірою, тому що шкіра є бар'єром між організмом і зовнішнім середовищем. Треба носити натуральну одежу, старатись не носити бавовняні речі, синтетичні, не миючі засоби менше вживати, так як варто десь раз на тиждень купатися з милом, користуватися зволожуючими кремами, захистити себе від алергенів в домашній обстановці. Це пил, це домашні тварини, це деякі харчові продукти. Такі хворі повинні своєчасно звертатися до лікаря, до лікаря-дерматолога, тому що все-таки краще всього шкірні хвороби знають дерматологи. Ми відпрацьовуємо коригуючу дієту, відпрацьовуємо план лікування таких хворих. Треба знати мамам, що діти, які народилися, зазвичай хвороба починається в 3-4 місяці, що найкращим вигодовуванням дітей цього віку є грудне молоко. І треба з усією силою, з всіма засобами старатися зберегти саме годування грудним молоком. Прикорм таким дітям дається в 6-7 місяців. Харчові продукти тверді даються ще пізніше. Існують такі завідомо продукти, які алергізують. Це цитрусові, це шоколад, це жарене, це копчені продукти, це продукти з консервантами. Такі люди повинні дотримуватися гіпоалергенної дієти. Це не жирні сорти м'яса, це кисломолочні продукти, це каша, в основному рисова, гречана каша, вівсяна, яблука, якщо компот, то з сухофруктів, ніяких консервованих соків. Також повинні, якщо печиво, то це повинно бути галетне печиво. Якщо це яблука, то печення або зеленого кольору. Супи круп'яні в основному і овочеві. Всі батьки, котрі мають малих дітей, знають, як наполягають лікарі на вакцинації. Є цілий ряд обов'язкових щеплень, є періодичні, наприклад, від грипу. Що робити з цим, якщо дитина хворіє діатезом? Раніше таким дітям ми рекомендували не вакцинувати їх. Зараз рекомендують в момент ремісії проводити вакцинацію таким дітям, але тільки в момент, коли ремісія. І бажано перед цим давати антигістамінні препарати і бажано проводити вакцинацію в умовах
стаціонарних, щоб можна було запобігти ускладнень. Сьогодні медицина навчилася справлятися з багатьма хворобами, що раніше вважалися невиліковними, в тому числі і з хворобами шкіри. Те, що ще років 50 тому було для людини тавром на все життя, сьогодні лікується за тиждень. Є перспективи і в діатезу, то куди звертатися з цією та іншими шкіряними захворюваннями? Треба звертатися в спеціалізовані установи. Ми ніколи з ангіною не йдемо до дерматолога, ми ніколи не йдемо, як ми зламали ногу, до терапевта. І також шкірні хвороби найкраще лікують дерматологи все-таки. Ми співпрацюємо з імунологами, з алергологами. Якщо ми не можемо справитись чи бачимо патологію іншу, шкіра – це відбиток внутрішнього стану. Знаєте, як в народі говорять? «Не спрашивай здоров'я, посмотри на лицо». Отак шкіра відображає стан внутрішніх органів. Тому ми звертаємося до суміжних спеціалістів, до своїх колег, коли не можемо справитись. Але все-таки краще всього лікують дерматологічні хвороби дерматологи.